78 учасників АТО в обласному госпіталі для ветеранів війни безкоштовно перевірилися на наявність ВІЛ-інфекції. Жодного випадку вірусу імунодефіциту не виявили. Відбулося це в рамках тижня тестування на ВІЛ. Тривав він з 24 по 28 вересня. Його ініціювали та забезпечили експрес-тестами обласне відділення Всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ. Це експрес-тести на ВІЛ, що не використали під час тижня тестування. 24 вересня 120 тестів передали обласному госпіталю. Протягом тижня 78 пацієнтів госпіталю скористалися можливістю безкоштовно перевіритися на ВІЛ. Так як у нас проходило обстеження учасників АТО на ВІЛ, було доставлено нам 120 тестів дослідження на ВІЛ. Зараз у нас лишилося лише 42, але чекаємо учасників на обстеження. На щастя, всі результати були негативні. Ми взагалі планували передати майже 200 тестів, але поки обійшлися цим числом, а вже надалі, якщо буде таке бажання і можливість, то обов'язково ми проведемо наступне тестування. Все-таки кількість пацієнтів, пацієнти госпіталю зміняться, і ми зможемо допомогти іще людям.